За сумлінне виконання службових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції відзначили працівників фіскальної служби області. Докладніше – Марія Котенко. Спецпідрозділ податкової міліції «Фантом» нещодавно повернувся з зони бойових дій. 8 працівників фіскальної служби перебували в зоні антитерористичної операції 4,5 місяців замість 2,5. Загалом провели 6 ротацій для працівників. Радіють, що усі повернулись живі та здорові. За мужність при виконанні своїх обов'язків під час служби на території антитерористичної операції хлопцям вручили подяки від облдержадміністрації. В багатьох обставинах ми розуміємо, що в нас є кілька фронтів. Один фронт – це той, який ми ведемо тут, а другий фронт – це на передовій. Так склалося, що державна влада, органи державної влади в Тернопільській області покликані виконувати дві функції. Одні хлопці йдуть, захищають на передову, а інші будують, впроваджують реформи тут на місцях. В багатьох обставинах ми розуміємо, що тут не менш важливий фронт, який ми маємо сьогодні тут реалізувати. Тому мені приємно відзначити перше спецпідрозділ «Фантом» нашої державної фіскальної служби, який в певних умовах, незважаючи на те, що ротація для них передбачалася на 2,5 місяці, відбули ротацію 4,5 місяці. Так буває. Але дякую за те, хлопці, що ніхто не скиглив, не жалівся, не просився, а мужньо виконали завдання, котрі були поставлені перед вами державою. Підполковник податкової міліції Роман Демборинський брав участь у бойових діях в антитерористичній операції. Переконаний, нагороди заслужені. Це є заслужена наша подяка. Ми були в зоні АТО 4,5 місяця, виконали поставлені державою задачі, завдання. Повернулися, вроді би всі живі-здорові. Наступного разу збираєтеся знову, чи це останнє? Ну, якщо буде підрозділ «Фантом» залишений, я думаю, що багато з нас будуть мати волевиявлення, повернутися через ротацію, через дві для проведення служби в зоні АТО. Підрозділ «Фантом» мав ряд завдань на лінії розмежування. Це контроль переміщення товарообігу. Також виконували бойові задачі у зведеній мобільній групі.